Привіт, народ! І сьогодні ми з вами поговоримо про княгиню Ольгу. Ось. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як склався шлюб в княгині Ольги, що все там так райдужно, так гарно. Сьогодні у нас буде така розважальна історія. І почну я цю розважальну історію, певна річ, не з Ольги. Поговоримо ми з вами безпосередньо про того, з кого все починалося. Власне кажучи, з Олега. Були собі Олег та Ігор. Олег правив на той час Русю вже 25 років, між іншим. І тільки на 25-й рік Олег згадує, що у нього тут взагалі-то є дорослий, так би мовити, підопічний Ігор. Ігор давно дорослий, давно підопічний, але він щось не подає у нас жодним чином жодної активності. Що, як на мене, дивно. Тобто, або треба припускати, що Олег тримав Ігоря в таких серйозних рукавицях, і він не давав йому спуску. Але також варто зазначити, що це у нас 10-те сторіччя. І загалом-то слабкі тут не виживають. Тобто, раптом, якщо ви подумали, то така поведінка Ігоря також мало зрозуміла. Тим не менш, багато вчених сходяться на думці, що шлюб Ольги та Ігоря організував Олег. Чого думають так науковці? Тому що, я вичитала в руському літописі дату їхнього шлюбу 933 рік. В той час, як буває і дата 903 рік, але це занадто фантастично. Хоча, можливо, вчені думають, що літопис, можливо, щось вигадав. Можливо, десь щось напутав, не вмів рахувати літописи, це розумієте? Можливо, ця дата робоча просто не відносно Ольги, скажімо так. Тому що на час шлюбу Ігорю було близько 30, а то й за 30, а Ользі, по самим скромним підрахункам, було, дай Боже, щоб 16. Тобто вчені однозначно говорять про те, що не могла Ольга бути, так би мовити, дорослою жінкою в повному сенсі цього слова на час прийняття шлюбу. І справа навіть не в тому, що сина вона народить в 42-му році, я про це ще поговорю. Тобто, це явно, так би мовити, замовний шлюб. Явно цей шлюб не посміхався ні Ігорю, ні Ользі, якщо чесно. Але, тим не менше, Олег, напевно, десь знайшов собі такого нормального свата. І він оце ж вирішив заключити союзний договір за рахунок Ігоря, як ви правильно здогадалися. Походження Ольги достеменно невідоме. Про її, так би мовити, царське походження я навіть ці версії вам переповідати не буду, я відразу кажу ні. Тому що ці версії, вони витягнуті з контексту і натягнуті досить таки сильно. Тим більше, що вони ґрунтуються на тому, що Ольга послала послів. Так би мовити, коли Ігор заключав договір з Візантією. Там не зовсім така історія. Тобто, так, там є договір, там досить таки цікавий договір, але насправді все було дещо не так,
як нам розповідають мудрі мужі. Ну, часом таке буває також, що історики часом помиляються. Навіть відомі історики, навіть значущі історики, ну, тому що ми оце все оцінюємо. Кожен під своїм ракурсом, хто що десь колись знайде, те й розповідаємо. Тому я раджу тримати в пам'яті і дивитися, ну, принаймні 3 такі визначні історика для себе виберіть, і вже з 3 джерел ви будете приблизно знати, яка ситуація була в тому чи іншому часі. Тому що одне джерело вам точно нічого не скаже. Чесно. Тож, давайте продовжу думку. Дата їхнього шлюбу також невідома, але давайте подумаємо логічно і просто послідовно. Ми маємо Ольгу, яка з тих джерел, на які ми можемо опиратися, з чого історики можуть зробити більш-менш об'єктивний висновок, це те, що Ольга була простого варязького роду, як каже літопис. Все. Але, строго кажучи, простого варязького роду там був і Олег, і Ігор. Там вони всі були простого варязького роду. Тому що, як я розповідала вище, конунги тут, в принципі, не ходили. Їм було сильно далеко. Тут ходили одні пройдисвіти простого варязького роду. Так що це, з одного боку, єдине, що підтверджує, що вона все ж таки скандинавка. Навіть якщо раптом вона все ж таки була із Псковської землі, і вона все одно була варязького роду. Вона не була слов'янкою. Це просто занадто сильна була б історія, якби вона була слов'янкою, чесно. На той час була традиція, ну, можемо згадати наших, так би мовити, нашу мудрість народну, свій до свого по своє. Ну отож, то скандинави думали точно так же, що свій має йти до свого і по своє. Тобто слов'яни в цій задачі навіть не враховувались. Але 30-річний Ігор, ну ви ж не думаєте, що він був незайманим. Ну, серйозно. Тим більше, що Ользі приписують іще парочку діточок, окрім Святослава. Де вони в неї встигли намалюватися, я не знаю. Але факт в тому, що їй приписують. Можливо, це були діти Ігоря, а не Ольги. Можливо, там на оцих 2 треба ракурс навести. Можливо, ми чогось не знаємо. Просто в цій історії Ольга опинилася молодою, занадто молодою, але законною жінкою, що характерно. До речі, ще я хочу сказати, чого її видали заміж так сильно рано. Це уже претензія на те, що, ну, це династичний шлюб. Так, це династичний шлюб, так би мовити, поміж своїми волоцюгами, але тим не менше це претензія на династичний шлюб. Це претензія на те, що ми тут засновуємо династію, ми нічого не знаємо. І логіка в тому, що її видали заміж такою юною, в тому і заключається, щоб Ігор точно знав, що він найперший. Оце щоб була гарантія. Така практика у нас практикується в Турції і в східних регіонах досі. За це Туреччині час від часу прилітає. Тому що кажуть, з одного боку, ви ж такі європейські з одного боку, і такі азіатські з другого боку, любки мої. А ті кажуть, що, ну, є у нас така традиція. Що ви кажете? Ну, на той час це справді була така традиція. І вона була саме продиктована тим, щоб Ольга точно зачала дитину з Ігорем, і це була просто його кров така з гарантією, що серйозно. Але по факту історії Ігор її облишив на довгі 9 років.
облишив не в останню чергу через вік. Тобто статті тоді ще не було. Але справа в тому, що елементарне людське виховання і в ті часи було присутнє. Так воно працювало не завжди, я відразу кажу. Але, тим не менше, таке бувало, що, допустимо, дівчинку робили дружиною офіційною, а потім її лишали, так би мовити, дозрівати. І оце ж Ольга дозрівала. Вона дозрівала, вона явно бачила, що її чоловік ходив всюди, окрім як до неї, таке також бувало, так що це не страшно. Тим більше, що батько Ігоря Рюрика, взагалі був багатоженцем. Так що, я ж кажу, там, я думаю, цікава історія від нас проходить повз пальці. Саме за рахунок того, що ми знаємо чимало про Ольгу. А про Ігоря ми плюс-мінус взагалі нічого не знаємо, якщо чесно. То давайте я вас, так би мовити, поведу в історію того, а що у нас робив Ігор. Як ви зрозуміли, що Ігор сильно радувався, коли помер Олег. Прям сильно-сильно. Він у нас пішов в похід. Він стає князем в 43-му році. Ой, даруйте, ні, не в 43-му. Уже якраз зараз. Добре, в 43-му році у нас іде на Каспій, але до цього він у нас активно проводить таку цікаву політику. Він у нас вирішує, що він класний пацан взагалі. І він має заключити, так би мовити, домовленості з Візантією. Він заключає домовленості з Візантією вкрай погані. Перші домовленості з Візантією – це просто жесть. Тому що в нього немає карт на руках, це те, про що я буду говорити час від часу. Немає карт на руках, будь ласка, не лізьте в політику, не треба. Він заключає договір з Візантією, візантійці кажуть, а вже ж, все там досить таки добре, не працював цей договір. Ігор зрозумів свою, так би мовити, некомпетентність, і наступного разу, що характерно, що він опирається наступного разу на слов'ян. В нього йде чимало слов'янських племен, там довгий перелік, і трішки варягів. Чого так? Тому що після смерті Олега йому треба було якось позбавитися старої партії. Тобто він досить таки радий за Олега, ще радий, що він нарешті помер, але йому потрібно набирати своїх людей. А де йому, кажете, набирати своїх людей? Зі слов'ян, правильно. Так що саме завдяки політиці Ігоря ми маємо консолідацію слов'ян. Згідно літопису, під Константинополь Ігор приганяє 1000 кораблів. Але там є одне але. Візантійці уже бували в Бувальцях. Візантійців ви так просто оце не злякаєте. До візантійців дійшла чутка, ще коли їх побачили з Криму. І візантійці просто взяли і зустріли військо русів грецьким вогнем. Вони просто його спалили, бісовій матері. І саме тут Ігор був змушений підписати мирний договір з візантійцями. На цей раз сильно невигідний для себе.
От прямо кошмарек невигідний. Там візантійці чорним по білому літопис про це каже, говорять про те, що, значить так, тепер ви, руси та слов'яни, коли заходите в Константинополь, будь ласка, слідуйте законам Візантії. А ви чиїм законом думали? Якщо ви християнин, то ви маєте право, так би мовити, на суд у Візантії, якщо раптом у вас виникне потреба. Якщо ви раптом язичник, добре, так вже й буде, ми здамо вам вашим, і нехай там вони розбираються відповідно до статті, яка буде інкримінована вам візантійцями. Зрозумілі розклади по карті? Зрозумілі. Торгувати можна, все інше не можна. Про данину взагалі забудьте, будь ласка. І під оцим ось договором, на який спираються історики, було поставлено безліч підписів русів. Те, що там був підпис Ігоря, це одна справа. Далі у нас ішла Ольга, точніше не Ольга, звісно, а посол від Ольги. І ще далі був підпис посла від Святослава, який то і тільки народився, між іншим. Так що, так, Ольга, вона природжений політик, але вона просто талановитий політик. Вона, як хитра дамочка, грає двома руками. Каже, чоловіче мій, в мене є син, так що я тягну відразу дві ручки. Але це не говорить про те, що вона якогось там знатного роду. Даруйте, але це погана ідея зовсім. Далі там, до речі, йде довгий перелік племінників Ігоря. Мені досить таки цікаво, а що там за племінники? От прямо сильно цікаво. Тому що технічно всі його племінники знаходяться в Новгороді. Технічно вся його рідня там. Звідки вони намалювалися? Ну, можливо, за 10 років якось все ж таки дочвалали до Києва, знаєте. А можливо, просто за рахунок того, що є ж діти Олега, ну явно є. Можливо, це, так би мовити, діти зведених братів та сестер. Це також варіант. Але ж ми про це не знаємо, тому що 10 століття на Русі – це сильно темні віка. Словом, там є широке поле для здогадок. І там довгий перелік підписів. Там, напевно, чоловік 30. Через що, знову ж таки, я можу підтвердити, що на Русі у нас була сформована військова демократія. Просто ця військова демократія була виключно серед варягів. На слов'ян це з великим рахунком ще не поширювалось. Хоча, знову ж таки, оцей договір поміж Візантією та Руссю, оцей кабальний, який заключив Ігор, він фактично призводить до того, що, як би це вам так сказати, ну, там згадується християнство, як ви зрозуміли. Це значить, що ми можемо сказати, що в часи Ігоря християнство, нехай, ну, знаєте, як щось таке ексклюзивне, щось таке особливе, все ж таки було поширене на Русі. Тобто це прям була забавка для досить таки сильно великої знаті. Не треба думати, що там прям всі отак ходили і християнство, це все. Хотіли переймати, як це сказати, хреститися словом сильно хотіли. Не хотіли, але, так би мовити, як ексклюзивна релігія, християнство все ж таки на той час уже фактично добралося до Русі. Далі, в 43-му році, Ігоря потягнуло нас на Каспій. Зараз. Йому, напевно, захотілося повторити подвиги Олега, тому що ж, як же ж це так? Олег ходив на Каспій, а я ні.
Треба сказати, що похід був вдалим. Похід був вдалим ще того, що він не зачепив хазарський каганат. Тобто він чесно сказав, що я піду за Каспій, я чесно там все пограбую, і я чесно пройду, я нікого не зачеплю. Я думаю, хан був задоволений більше всіх. Тобто, що, але це є. Ігор дійшов аж до Кавказу, між іншим. Там також він навів свої порядки. Його і там згадують. Але, тим не менше, щось таки в 45-му році сталося, що Ігоря потягнуло до древлян. Ну, як що сталося? Ігор вирішив, що треба якось задовольнити військо. Ой-ой-ой. Треба щось зробити. Тому що, наприклад, його дружина говорила про те, що знає, що у воєводи Свинельда там все добре, там у них все гарно, там у них такі гарні лати, а у нас лати не гарні. Ти нам мало платиш, князь Ігор, будь ласка, оце прийди, оце порядок наведи, ми не знаємо, як наведи порядок, заплати війську. Словом, змушений був Ігор піти за даниною. Можливо, навіть його похід був не досить вдалим, тому що, варяги явно жили краще. Це факт на той час на Русі. Але ви пам'ятаєте, що Олег там позаключав договори з племенами. І в кожного племені була своя данина. Як ви пам'ятаєте, з древлян Олег взяв по куні і все. З кунами там, до речі, цікава історія. Ахмат ібн Фадлан, до речі, розказував, що куна використовується 5 разів. Щоб не можна так піти в ліс, наприклад, і понастріляти собі куниці, так би мовити, бути завжди з грошима. Ні! Це хоч 10 сторіччя, але тим не менше, це там серйозно. Коли хтось купував за куну, за шкірку куниці, то зі шкірки відгризали лапку, наприклад, або голову. Словом, коли шкірка була без лап і без голів, то це означало, що куна вже більше не діє як валюта, що вже треба робити з неї шуби чи що-небудь, але це вже більше не монета. Такі от цікаві справи. Але треба сказати, що й торгівля на той час була слабкою. Але тим не менше, навіть куна для древлян була поганим випадком. Сильно поганим. Треба було якось щось із цим робити. А Ігор, він же ж цього не зрозумів. От він явно не був таким талановитим політиком, як була його жінка Ольга. Він пішов на древлян. Він пішов спочатку взяти данину. І це була така взяття данини, схоже на пограбування взагалі-то. Але древляни вистояли. Древляни сказали, добре, взяв ти з нас данину, ти нам підвищив данину між іншим, зараза ти така, але добре, ми тобі заплатимо. І коли військо пішло задоволене, йому мати клепку та піти разом з ними. Ні, він вирішив повернутися і ще раз взяти данину. Це називається довимахувався. Тому що древляни, знову ж таки, за згадками Ахмата ібн Фадлана, у нас грабіжників наказували тим, що вони їх поміж 2 дерев нахиляли 2 сосни, так би мовити, і пускали потім разом з людиною. От
таке покарання у нас дістав князь Ігор. Тобто, це можна трактувати як повстання, але я думаю, повстання як такого не було. Древляни просто сказали: ти, князь Ігор, взагалі, як себе почуваєш? Він варяг, і він не знав землі, на якій він стоїть, якою землею він править. Це ще більше загострило слов'янське питання. І те, що буде далі, воно буде продиктовано, як на мене, знову ж таки, виключно слов'янським питанням, а не великою любов'ю. Якби там та любов ще була і припускалася б хоча б. Але от такі от були відносини в 10 сторіччі. Тобто древляни вирішили, що вони все зробили правильно. Вони все зробили правильно відповідно до закону своїх предків. Що вам не подобається? Скажіть мені на Бога. Справа в тому, що у нас назріває серйозна така штука після того, як помирає Ігор. У нас назріває те, що називається криза влади. Якщо чесно. Ольга у нас стає регентом. Їй присягає військо, хоча, насправді я сумніваюся, що її військо так відразу взяло та присягнулося. Ви забуваєте, наскільки цей світ був прилаштований під чоловіків. Зараз він дещо прилаштований під чоловіків, а тоді взагалі. Якщо в тебе немає гори м'язів, то даруйте, але ні. І навіть князь Мавк, до речі, Мавк, він же ж не сприймає Ольгу як лідера на початку. Він їй каже: значить так, Ольго, ми вбили твого чоловіка, але ми праві. Тому що немає чого вовку оце ходити стадо обгризати, знаєш. Саме правильно зробили, по-пацанськи. І що тобі не нравиться? Те, що ти стала вдовою, там ти взагалі можеш мене віддячити мені гарненько. Стань моєю жінкою і все, і нормально, що тобі не подобається. А Ользі явно щось не подобається. Ольга серцем відчуває, що там щось взагалі погане. Ольгі сильно не подобається ідея того шлюбу. Здавалось би, чого б це? Якщо у неї гіпотетично був такий щасливий шлюб з князем Ігорем, ви мені скажіть. Чого б це вона отак от опиралася своєму простому жіночому щастю? Але що робить Ольга? Ольга, як мудра правителька, як грамотний стратег, вона йому не відмовляє прямо в лоб. Це коли ми дійдемо до Рогнеди, я згадаю цей випадок. От вона не відмовляє Малку прямо в лоб, хоча у неї є всі, так би мовити, умови для відмови. От повністю. Окрім того, що вона повноцінний правитель, вона регент. Так, нехай її силу ще не знають повноцінно, але вона регент. Вона сказала всім: я вирішу, ви не переживайте. Я матір свого сина, я відстоюю права свого сина. І вона береться доводити князю Малку, що знаєш що? Любка моя, не пішов би ти. Як вона каже? Каже: добре, Любка моя. Тільки тут є таке одне але, я ж тебе не знаю. Ну, давай думати логічно, Любка моя. Те, що я стала вдовою, це таке, з кожною буває. Давай так, давай ти прийшлеш до мене своїх послів.
І я вже якось вислухаю, який ти в мене тут гарний. Ну, князь Мал вирішив, да, я мужик, ух ти що. Треба прислати княгині послів, звісно. І вона тих послів лишає в човні, каже, значить так, ну ви ж не можете прийти до мене з дороги оце. І оце отак буквально з човна та в мій палац. Ну що ж це ви таке хочете? Ні. Давайте вас понесуть от буквально в човні. От класна ідея. Я теж думаю, що класно. Ну, представте собі. Всі йдуть, а вас прям понесуть і прям в човні. Ну, любі мої посли, як я рада вас бачити. І коли наступного дня їх таки понесли в човні, все типу класно було, і принесли цих древлянських послів до ями, кинули їх в яму і заживо закопали. Ольга сказала, ой, як негарно вийшло, що я наробила, я навіть не знаю. Така оце неприємність. І вона далі сидить в Києві і править собі повноцінно. Обіймає Святослава, каже, дитинко, не переживай. Не буде в тебе батька, окрім того батька, який в тебе був. Все. Князь Мал не зрозумів гумору. Він опять пише їй листа, каже, княгине моя люба, я послав до тебе послів і що? А Ольга така, нічого, взагалі нічого, все нормально. Бачила я твоїх послів, я їх відправила. Трішки допратківала, я їх відправила, так що ти не переживай. Прийшли мені ще одних послів, слухай, любка моя. От прийшли. Ну я не зрозуміла, ну я ж дамочка, розумієш? Я дамочка. Я проста, звичайна дамочка. Зі всією повнотою влади. Ти не переживай, все нормально. Прийшли до мене своїх послів. І Мал присилає їй послів ще раз. Правильно, ви все правильно зрозуміли. Чоловіча логіка. Він їй присилає послів. Вона каже, гості мої любі, посли мої любі, свати мої любі. Ну ви ж не можете оце некупаними до мене оце прийти в палати. Ну правильно, розумієте, я дамочка, у мене тонке обоняння, розумієте? Не треба оце отак до мене з порогу. Оце, що від вас тхнуло за 10 кілометрів, оце не треба. От сходіть в баньку, там вас покупають, надухають, вичистять, постирають, словом. Все зроблять як треба, от тоді до мене й приходьте. А потім якось випадково згоріла баня разом з послами древлянськими. От випадково. І Ольга знову ж таки каже, ой, щось і стало, я навіть не розумію. Взагалі не розумію, щось і стало. Словом, до Малка важко, але все ж таки доходить, що не збирається за нього Ольга заміж. Мало вже закрадається в нього в серце підозра. Далі у нас історія міняється, тому що, древляни не дурні, вони зрозуміли, що не буде нічого. Зараз. Справа в тому, що Ольга ж на цьому не зупиняється. Ольга вирішує прийти до нього в гості. І, можливо, через те, що вона
покарала древлян систематично. От вона саме в цей період затверджується конкретно як регент. Вона всім показує, що я не просто дамочка на престолі. Я така дамочка, що тримайте мене 7. Добре. Вона збирає дружину. І отут, фактично, кожен історик вам підтвердить, що так. Вона вже отримала не лише фактичну владу, а й фактично політичну владу. І вона йде на Іскоростень. Не кваплячись, а куди їй поспішати? В неї стільки військ. Всі раді її бачити. Для всіх вона вдова. Ольга їм розкаже, допоможіть вдові. А вдові треба допомагати. А в нас в слов'янських землях прямо прийнято допомагати вдові. Принаймні було так раніше. Це досить таки давня традиція. Так що допоможіть вдові помститися за мужа. Допоможете, звісно. Вони пішли до Іскоростеня. Ольга взяла місто в облогу. Древляни уже її просили, кажуть, Ольга, ми все зрозуміли, що шлюбу не буде, нічого не буде, все нам зрозуміло. Будь ласка, просто йди, якщо тобі не важко. А Ользі важко. Вона каже, значить так, любки мої, де ви там поховали мого мужа? Знайдіть мені його останки і принесіть сюди. Бити я вас не буду, напевно. Але все ж таки зробіть те, що я вам кажу. Древляни були змушені її послухати. Вона учинила тризну по Ігорю. Тризна, щоб ви зрозуміли, це таке дійство, яке нас ріднить з індоаріями. Точніше, як воно нам дісталося фактично від традицій Індії. Просто у нас, у слов'ян, також була оця майже індійська традиція, коли жінка входить в вогонь слідом за чоловіком. Але ця традиція, вона йде від того, що, знаєш, будемо ми ще суспільство з тобою оце возитися. Вона взагалі-то таким продиктована методом. У нас, слов'ян, це було простіше, насправді. Але оця гарна традиція, оце шоу, звісно, людям полюбилося. Так що входити в вогонь жінкам прямо суспільство було не проти такого шоу, але тим не менше, щоб ви розуміли, як учинить тризну, Ольга явно поклала там ще древлян. Явно, з Ігорем. Вона явно зробила йому такий пишний похорон, вона спалила його рештки. Зрозуміло, що вона спалила його рештки з їжею, спалила його з людьми, з конями, не знаю, що вона там знайшла. Тобто поховала вона його по традиційному язичницькому обряду, який, до речі, плюс-мінус схожий у слов'ян та у вікінгів. Тобто навіть якщо б вона його похоронила по скандинавській традиції, слов'яни взагалі були б не проти. Тобто ми зі скандинавами плюс-мінус завдяки індоарійській основі ми сходимось. І навіть зараз ми плюс-мінус насправді чудово корелюємося зі скандинавськими країнами. Я як історик, наприклад, це часто юзаю. Я часто використовую ці саме індоєвропейські коріння, пам'ятаючи про те, що у нас глибоко-глибоко спільне коріння. Але це не про це зараз. Зараз у нас іде тризна по Ігорю. І по-хорошому Ольга цим дає сигнали Іскоростеню, що після тризни по Ігорю вам труба, народ. Вам просто труба. Але яким чином вона влаштувала трубу Іскоростеню, взагалі не зрозуміло. Тобто я не буду проводити легенду про те, що вона попросила з кожного дому по птаху, і коли
Вона відпустила птахів, вона підпалила невеличку дровнячку, там десь біля їхньої лапки, і вони повернулися додому, і словом підпалили із Коростеню. Це все сильна легенда, як на мене. Але факт в тому, що із Коростень згорів к бісовій матері. Це факт. Князь Мал взагалі лишився без свого, ну це не князівство, але це так, без своєї землі, без своєї влади. Ольга чітко говорить про те, що я тепер тут господиня. Раптом ви не зрозуміли, що я тут господиня. І вона влаштовує щось типу гостинного двору. Вона влаштовує князівську заставу, можна так ще сказати, яка просто бере і контролює навколишню територію. Вона першу таку заставу поставить біля Іскоростеню, яка буде контролювати територію. Пізніше цих застав буде більше на Русі. І так вона затвердить свою князівську владу. Тобто вона була хороший адміністратор. Вона хороший стратег, хороший адміністратор, а ще вона доволі молода жінка. Джерела нам описують Ольгу як досить таки молоду жінку з дитиною. Тобто у неї все життя попереду і в неї повна влада в руках, між іншим. Така от історія. Далі я продовжу історію про Ольгу, про те, як вона у нас затвердиться як політик, що вона там зробить. Але ви вже відчуваєте, що ця жінка, яка була видана заміж, явно не зі своєї волі, явно в юному віці, тим не менше, вона показала себе досить таки серйозно. Вона показала себе політиком, з якою варто рахуватися. Якщо ви її не врахуєте, то дарма. Просто дарма. Сподіваюсь, ви собі гарненькі дрова запасете на тризну. Тому що Ольга сильно серйозний політик. На цьому в мене все. Підтримуйте мій YouTube канал. Підтримуйте ЗСУ обов'язково, підтримуйте Україну. Люблю, цілую, бувайте. Побачимося незабаром.